дорогі найближчі, до нашого брата святої пам'яті Василя, дружину Оксану, сини Дмитра і Тараса, брате Оресте, дорогі наші Збройні Сили України, тут присутні на похорона свого побратима, дорогі мої брати-священники, пані мер, всі представники міської, місцевої влади, улюблені в Христі, брати і сестри. Слово Боже, яке сьогодні читаємо на похоронах святої пам'яті Василя, говорить вам, що хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте в мене. Важко нам сьогодні не бути стривоженими, коли ми є свідками дійсно дуже трагічних подій. І це треба однозначно говорити, що ми сьогодні переживаємо геноцид українського народу зі сторони агресора Російської Федерації. І це відбувається на наших очах. Світ пробує це по-різному називати, по-різному це залагоджувати, але правда вона є така. І ми маємо цю правду сьогодні озвучувати і показувати, щоб цілий світ бачив те, що відбувається. Гинуть люди кожного дня. Люди віддають своє життя. І жодна політика, чи жодні якісь економічні, чи будь-які цінності, якими сьогодні можна це оправдувати, вони не мають жодного значення, коли бачимо, що гинуть люди. Тому сьогодні, коли приходимо на цей похорон святої пам'яті Василя, Бог нам хоче показати, як важливо є, щоб цінувати життя. Наше життя, воно є паломництвом до Царства Божого. І тепер так насправді немає значення, якою мовою ми спілкуємося, який досвід ми маємо, чи хто яку освіту має. Ми всі йдемо в одному напрямку. Ми всі різні, кожен має свою історію, кожен має свої дари, харизми, якими є обдаровані від Бога, так як і був Василь, обдарований від Бога, був людиною чесною, освіченою, був юристом, був сім'янином, був нас передусім людиною віруючою. Це треба підкреслити. Коли я спілкувався з отцем Адамом, настоятелем, він каже: «Отче, ви його пам'ятаєте, дійсно». Я його пам'ятаю, бо дійсно багато разів його тут, в цьому храмі, зустрічав, як людину, яка була небайдужою, але дуже заангажованою в життя парафії, в життя цієї спільноти. І ця дорога до неба для Василя сьогодні завершується. Він вже дійшов до мети. На цій дорозі, брати і сестри, кожен з нас, і також наш брат Василь, мали різні, так як маємо різні пороги в житті. Першим порогом це є, коли ми приходимо на світ. Кожен з нас переходить цей поріг народження на світ. Так і Василь прийшов колись на світ. І після цього кожен з нас отримує наступний поріг, який є дуже важливий. Це є хрещення. Кожен з нас є прийнятий до спільноти люду Божого. І цей поріг нам допомагає потім зростати. Зростати в християнстві, зростати в вірі, помножувати дари, які ми отримуємо. І можемо сьогодні сказати з такою великою відвагою, що Василь дуже про це дбав, щоб зростати. Щоб цей поріг хрещення, який він отримав, він був в його житті дуже плідним. І це видно було в його житті, в його молитві. Наступний поріг, який Василь в своєму житті досвідчував, це закладення родини, шлюб, вінчання, народження двох синів, відповідальність за родину, відповідальність за цю сім'ю, яку Бог разом з його дружиною Оксаною дав йому як дар. І він також цей поріг пройшов дуже добре, був добрим сім'янином. Можна сказати, сьогодні взірцевим чоловіком, батьком, взірцевим християнином, так як ми кожен є до цього покликані. Брати і сестри, це сьогодні нам дає теж можливість
якби наново подивитись на наше життя, бо кожен з нас проходить різний поріг в своєму житті. Кілька місяців назад ми всі переживали пандемію, кожен з нас по-своєму переживав, хвилювався, як це буде, що з цього буде. І це теж був для нас поріг, в певному сенсі така провірка нашої віри. Наскільки ми віримо Богові, наскільки ми здатні сьогодні довіряти Йому, наскільки ми переживаємо за себе, за своє здоров'я. Друге, тепер, коли від 24 лютого почалась вже ця повномасштабна війна, яка триває вже понад 8 років, і вона триває. Це, що 24 лютого відбулося, це просто вже, як можна сказати, таким повномасштабним способом ми були поранені через Російську Федерацію. І ця рана надалі є відкритою і ще більш глибокою. Але цей поріг також для нас є сьогодні випробуванням нашої віри. І так як на початку цієї месії сказав, ми можемо сьогодні жити ненавистю, бажанням помсти, бажанням відімститися тим, хто сьогодні нас кривдить неоправдано. Бо ця кривда, яку вони нам вчиняють, вона не має жодного пояснення. Немає такого пояснення. А можемо, як християни, власне, в таких хвилинах важких страждання бути об'єднаними. І це дуже важливе є. Думаю, що і це сьогодні відбувається, що ми збираємось як люд Божий в присутності Божій. Тільки Він може нам допомогти. Тільки Він, так насправді, як бачимо в сучасному світі, має правду. Жодна держава, жодні якісь там міжнародні домовленості чи обіцянки, які сьогодні звучать так часто, майже кожного дня, не приносять результатів. Це тільки слова, це тільки пусті декларації. Єдиний, хто сьогодні для нас є опорою, це є Бог. Єдиний, хто дотримує слова, і чиє ж слово є живе і діяльне, це Слово Боже. І думаю, що сьогодні ми це всі відчуваємо, що без Бога ані до порога. Тобто ми без Бога не зможемо подолати цієї війни, цієї агресії, не зможемо звільнитися від цього агресора, який сьогодні війшов на нашу землю, який на нашій землі нас самих і вбиває. Тому, брати і сестри, нам сьогодні насправді треба молитися за Василя, за тих, хто сьогодні стоїть і захищає нас від ворога, від тих, які приходять як одержимі на нашу землю. Тому що по поведінці їхній видно, що вони не є звичайними людьми. Це вже люди, які мають одержимість, які мають в собі дуже велику ненависть до нас, невідомо за що. Нам треба молитися, бо одержимість, ненависть можна подолати тільки виключно молитвою, тільки силою Бога. Тому нехай ця наша спільна молитва за святої пам'яті Василя буде подякою Богові за дар його життя, за його приклад, за його відвагу, за те, що він залишив сім'ю і поїхав захищати нашу батьківщину, нас всіх, без винятку, нас всіх. Але також і нехай це для нас буде заохоченням, що ми маємо обов'язок перед Богом, перед Василем, перед багатьма тисячами тих, які сьогодні віддають життя, щоб змінитися, щоб зупинити ворога нашою молитвою, щоб допомогти Богові сьогодні діяти в нас і через нас. І це є нашим завданням. Ми маємо більше молитися. Ця ситуація, яка сьогодні відбувається на Україні, вона нас має заохочувати до того, що в наших храмах, без винятку всіх, має лунати постійно молитва. Ми маємо молитися в наших домах, ми маємо постійно перебувати в молитві, щоб диявол не мав жодного доступу до нас. Тільки таким чином, таким способом ми зупинимо війну, агресію, навіть ці ракети чи бомби, які так часто летять в нашу сторону. Брати і сестри, коли входимо до храму, так як тут, в Янові, входимо до храму,
Приходить є свячена вода, в яку занурюємо нашу руку. Це є такий образ нашого хрещення. Кожен з нас був охрещений десь там в дитинстві, так як Василь. Це є початок нашого життя з Богом. Так як ми входимо в храм, ми входимо на територію Бога, до Його дому. Потім, після цього занурення в свячену воду, ми робимо знак Христа. Тобто, якби назначаємо себе, в ім'я кого ми живемо і для кого ми живемо, хто є нашим паном, хто є нашим господарем, до кого ми належимо. Так, як ціле життя Василя було назначено знаком Христа. І навіть смерть, як мученик, назначена знаком Христа, нашого Спасителя Ісуса Христа. І так, як кожен з нас, коли входить до храму, знаючи про присутність Бога, стає на коліна, щоб віддати честь Богові, так і зараз віримо, що наш брат Василь стоїть на колінах в присутності Бога і дякує йому за все те, що в житті Господь чинив його, і за це плідне і дійсно гідне життя. Нехай ця наша молитва буде для нас прикладом того, як маємо жити, як охрещені, як маємо постійно призивати цей знак Божого благословення на наше щодення, щоби завжди лунало в наших устах Боже благословення, не прокляття, а Боже благословення. І нехай нас сьогодні особливо молитва, страждання, перебування разом ставить перед Богом на коліна, не перед ніким іншим, тільки перед Богом. І це є найпрекрасніший спосіб, щоб віддати честь Богові і дозволити йому діяти. Брати і сестри, ми не можемо багато зробити. Ми всі є простими, звичайними людьми. Ми не можемо мати вплив на ці всі різні політичні процеси, які сьогодні керують світом. І, на жаль, не завжди успішно, як це сьогодні ми досвідчуємо. Але ми можемо змінити себе. Ми можемо змінити наш народ. Ми можемо стати джерелом, через яке Бог буде сьогодні особливо діяти. І я в цьому переконаний, що це все страждання, яке сьогодні ми переживаємо, воно принесе свій плід не тільки для нашого народу. Воно змінить і обличчя цієї землі, в якій ми живемо. Воно змінить цю Європу, яка забула про Бога. Воно змінить цілу цю систему, яка сьогодні є мертва сама в собі. Тому просимо Бога сьогодні, щоб смерть Василя і всіх наших героїв не була безплідною. І ми маємо обов'язок про це задбати, щоб ця смерть принесла якнайкращі плоди насамперед навернення до Бога. Амінь.